Відстрілялися. У Львові завершився чемпіонат України із кульової стрільби. Майже 200 юніорів з усіх регіонів боролися за перемогу. Уперше в історії у десятку цілили лише з малокаліберної зброї. Пневматичну першість прийме Вінниця. Саме за цими стартами і почнуть формувати нову молодіжну збірну. Технічно молодь і справді майже не програє старшим колегам. Стріляти вони вміють. Проблема в тому, що більше досвіду в них. Більше змагань вони взяли, більше участі взяли з різних змагань, різних видів, Європа, світ, в них більше досвіду. Львівська команда виставила лише провідну групу спортсменів. У рідному тирі галичани просто не мали права зганьбитися. Все би вдома набагато легше, тому що там тренуєшся, там постійно займаєшся, працюєш над якимись своїми помилками. Мабуть, саме рідні стіни допомогли львів'янам підтвердити реноме фаворитів. Добре стріляли, і Сергій Коростельов виграв, і в призерах була і Бондарук Настя, Агліуліна Леонора, Холод Марія. Так що загальнокомандному заліку Львівська йде з великим відривом. Домашні звитяги допоможуть нашим снайперам закріпитися у молодіжній збірній України, а прогресуватимуть юніори лише завдяки міжнародним стартам.